Переформатування демократичної більшості та популізм. Так прокоментувала кандидат політичних наук Андріана Костенко вчорашні події, а саме візит до Сум лідера руху нових сил Міхеїла Саакашвілі. Сьогодні певні політичні сили переходять на поле популізму і, зокрема, повторюсь, провладна на рівні міста Суми «Батьківщина», також на поле популізму переходить і провладна в Львові, наприклад, політична сила «Самопоміч». Можемо сказати, що отака диференціація колишньої більшості і поділ її на опозицію та більшість говорить про підготовку нового етапу до нових виборів. Нагадаю, зустріч сумчани з ним відбулась вчора біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Тоді двоє з його учасників, міські голови Конотопа та Глухова, зробили низку заяв на адресу очільників області. Я дякую сьогодні всім, хто приїхав. Дякую пану Саакашвілі, дякую пану Наливаченко, народним депутатам. Я дякую вам, що ви приїхали, тому що нам потрібна сьогодні ваша підтримка. Для мене це велика можливість бути разом на сцені із міськими головами, якими я дуже солідаризуюсь з ними. Ми маємо губернатора, який прийшов сюди до нас за квотою Яценюка, який тут поряд, буквально під своїми вікнами, будує собі хату. Зараз є там якась перевірка у нього в адміністрації, так він терміново зліг в п'ятницю ввечері в реанімацію. Зле йому, бачите, стали. Тричі давайте. От нашого губернатора прізвище Клочко. Давайте тричі. Геть Клочка! Геть Клочка! Геть Клочка! Геть Клочка! Корупція, бюрократія і неефективний менеджмент Сумської обласної адміністрації під руководством Клочка тільки відпугують інвесторів і знижують конкурентну способність області. В місті зі своїм другом, регіоналом і корупціонером Владимиром Токарем, вони превратили обласну раду в свій бізнес-клуб. Коментувати закиди міських голів керівник Сумської облдержадміністрації Микола Клочко та голова облради Володимир Токар сьогодні відмовились. Як повідомили нам у їх прес-службах, заяви, які пролунали під час заходу, політично вмотивовані. Втім, зокрема, Володимир Токар у телефонній розмові з нами заявив, подаватиме до суду. Про деякі ознаки підготовки до майбутніх президентських виборів говорить і доктор політичних наук Олексій Якубін. Зокрема, про появу на вулицях міст, у тому числі у Сумах, білбордів різних політичних партій. Справді, це не лише в Сумах, це по всій Україні, в Києві також. В першу чергу, це пов'язано з тим, що все ж таки, так чи інакше, чи будуть, чи не будуть дострокові вибори, але партії починають трохи готуватися до цього. Тобто готуватись в першу чергу, навіть якщо був вибор у 2019 році, але в принципі це не такий вже великий час залишився. Відповідно, оця реклама, яка з'являється, це спроба першим встигнути. Тому що ключове тут для партії, враховуючи кількість партій, яка в нас є в країні, це боротьба за увагу. Це називається в політтехнологіях сплиття, да? Тобто спроба виплисти